Не приймати участь, а брати. Даруйте, замість вибачаюсь, не бувши, а колишній. У Кропивницькому містян та вимушених переселенців вчать позбуватись русизмів та грамотно розмовляти українською. Курси державної мови організували в Донецькому університеті внутрішніх справ. Раз на тиждень лекції для всіх охочих проводять педагоги вишу. Як людям допомагають безболісно перейти з російської на українську, Володимир Іванченко розкаже. Українська мова, на відміну від всіх інших східнослов'янських мов, іменник має 7 відмінків. Знаєте, ще який 7-й, так, лічний відмінок, мамо, тато, Олеже. У Донецькому університеті внутрішніх справ розпочинається перше заняття на курсах з української мови. Слід за викладачкою, кропивничанка Людмила Іванівна уважно занотовує граматичні правила. Важко, напевно, буде в моєму віці правильно балакати українською, але дуже хочу навчитись. Жінці 65. Усе свідоме життя розмовляла в побуті російською. Державною мовою хіба що на роботі. Та й то на вимогу керівництва, а не тому, що дуже куртіло. Але після 24 лютого її позиція докорінно змінилася. Прагне вивчити українську, бо відчуває моральний обов'язок перед сином Дмитром, якому вкоротили віку росіяни. У мене 5 місяців тому загинув син. І тепер я вивчаю самостійно історію України і хочу балакати, дуже хочу балакати українською мовою правильно. Теж вирішила опанувати українську і переселенка зі Слов'янська Олена. Разом із родиною в березні була змушена виїхати з рідного міста, яке рашисти бомбили без перестанку. Після нападу на Україну не хоче мати нічого спільного ні з мовою окупантів, ні з їхньою недокультурою. Тому почала більше читати українською, а на курсах хотіла б збагатити свій словниковий запас. Полюбляю українську мову, сама була пов'язана з викладацькою діяльністю, тільки не українською, а англійською мовою. Ось живу в Україні, як можна жити в Україні та спілкуватися іншою мовою. Викладачі розповідають, що на заняттях своїх слухачів знайомитимуть з різними стилями українського мовлення та лексичними нормами. Крім того, вчитимуть грамотно говорити українською без русизмів, оформлювати офіційні документи і писати тексти без помилок. Кожне заняття буде складатися з двох блоків. Це буде блок теоретичний і блок практичний. На теоретичному блоці будемо подавати якісь нові знання, правила, ну без цього ж ніяк. І другий блок будуть практичні вправи, будемо виконувати на закріплення, і розмовний. Обов'язково обираємо будь-яку тему, у нас є план затверджений, це буде і мистецтво, і культура, і письменники, і традиції, звичаї України. На очні заняття в університеті записалися 25 людей. Ще близько 40 слухатимуть лекції онлайн. У керівництві вишу пояснюють, базовий курс української складається з 10 занять. Одне триває годину 20. Проводять їх щочетверга. Для нашого колективу мова – це одне з джерел нашого натхнення, духовності українського народу. І ми хотіли б цю нашу думку передати якомога більшому кількості людей. І саме тому ми запровадили ось такі курси. Додам, курси з української безоплатні. Також під час навчання слухачам дозволять користуватися бібліотекою університету. В грудні вони складуть тестовий іспит. За його результатами слухачам видадуть сертифікати про успішне закінчення курсів. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков. Новини «Правда тут».